Вночі 23 вересня російські війська вкотре запустили ракети С-300 по Миколаєву. Перший приліт – в офісну будівлю. Ракета пробила дах та перекриття з 7 по 5 поверх. На момент вибуху всередині перебував охоронець. Чоловік не постраждав. Охранник жив, здоровий, просто йшов додому, у нього стрес. Він сидів, дивився телевізор вночі, накрився одеялом. Це його, скоріше всього, спасло від осколків, тому що могло посечь його осколками. Ну а так, все нормально. Офіси цілі, єдине, пробило от 3 етажа. Все там внутрі, я піднімався, офіси, все в нормальному состоянии, мебель, все цілі. Вона через верх пробила от до 5-го етажа, там навіть лопнув 5-й етаж. Вибуховою хвилею пошкоджено приватні будинки навпроти офісного центру. В приміщеннях повилітали вікна. Рвануло, і ми рванули в коридори. Стекла посипались. Двери с двух сторон, со двора и отсюда, с улицы. Во дворе вылетели вообще двери. Другий потужний вибух пролунав за декілька хвилин, розповідають місцеві жителі. Ракета розірвалась на проїжджій частині. Суттєво пошкоджені приватні будинки, які знаходяться в кількох метрах від місця прильоту. Гучно, лячно, і опасно. А? А які пошкодження у вас в будинку, окрім вікон розбитих? Ну, потолок просіли, полопались, двері всі повиривало. Вон окна повилітали, крышу. Куди ховатися? Що ми знали, що ще один буде. Перший був прильот вон, в Кристалі, а потім вже сюди, второй. Внаслідок вибуху в будинках знесло дах та покрівлю, вилетіли вікна та двері. Зять Тетяни був вдома під час прильоту. Жінка розповідає, він ледь залишився живий. Він сидів, курив, і тут падає вікно. Він тікає, єлі-єлі секунди спів відбігти. Це вікно впало з кухні на його. Він успів вибігти у двір, в двір посипало всі осколки. Все. Та багато всього. Вон, вікна всі повністю. Криша вся. Криша, вікна, потолки. Все повреждено. Нема цілого нічого. Вирване місце потрапляння другої ракети заповнилось водою через пошкодження лінії міського водопроводу. Комунальники від самого ранку проводять ремонтні роботи. Також лагодять і мережі електропостачання. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.